Вітаємо, файний ранок від імені учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь», тренер-волонтер Володимир Воронін. Шановні партнери, сьогодні у нас вправи на відновлення руху тазової ділянки тіла і хребта. Підняли праву руку доверху, ліву руку донизу. По 10 раз робимо цю вправу. Робимо рухи назад правою рукою, потім лівою на перемінку. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер поставили руки перед собою і до відказу руки назад. Потім назад, коли ми руки вставимо, зжимаємо їх кулаки. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер ті самі рухи робимо вправо і вліво повертаючись. Спочатку вправо, перед собою руки ставимо. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 4, 1, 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
ставимо руки на пояс і кругові рухи тазової ділянки. Вправо 10, потім 10 вліво. Пішли вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер вліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер одна рука на поясі, друга рука доверху. І починаємо нахили робити вправо-вліво. Спочатку вліво. 1, по два рази. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Далі починаємо іншу вправу. Шановні колеги, робимо кругові рухи руками. Вперед 10 разів, а потім назад 10 разів. Робимо. Підняли руки доверху і почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, веселіше, 7, 8, 9, 10. Тепер в зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер така цікава комбінована вправа. Руки доверху і стаємо на носки. Руки вниз, стаємо назад. Я вам покажу, як це робиться, і ми зараз по 10 разів зробимо цю вправу. 1, 2, 1 на носочки, 2 на п'яточки. 1 на носочки, 2 на п'яточки. 1, пішли. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер дуже цікавий рух і дія нашого тіла для відновлення дихання. Вона запозичена із системи військової, ну не військової, а силової оборони карате. Якщо ви зробили дуже серйозні вправи, фізичні вправи, і ваше дихання дуже часте, для того, щоб відновити своє дихання, ставимо ноги на ширину плечей. Тепер так, руки піднімаємо, набираємо повітря якнайбільше. Потім опускаємо вниз, руки перед собою, і через ніс видихаємо. 1.
Один. Видихаємо. І цей рух дає відновлення, дає можливість відновити дихання, якщо ви дуже сильно попрацювали. На сьогодні ми закінчуємо. Поклонимося 10 раз для того, щоб наша спинка попрацювала нормально. Давайте, 10 раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Гарного дня і великого здоров'я. До побачення. На сьогодні ми завершили перші два цикли програми системи самооздоровлення соціальної ініціативи «Єднання поколінь». На все доброго вам!